Поки місто очищають від мафів, їхні власники вийшли на захист своїх робочих місць. Під стінами міської ради зібрались близько сотні працівників та підприємців. Чого добились від чиновників, розкаже Інга Лучкіна. Прапори, транспаранти та гучномовці. Зі стандартним набором пікетувальника підприємці йдуть штурмувати мерію. Налаштовані рішуче. Ірина продає цигарки в одному із спальних районів міста. Жінка обурена, адже невдовзі залишиться без роботи. Ми не хочемо, щоб закривали наші робочі точки. Куди ми підемо? Що ми будемо робити? Як ми будемо жити? Підприємці запевняють, таке масове знесення кіосків незаконне. Мовляв, знищувати приватну власність без рішення суду ніхто не має права. Від чиновників вимагають оголосити мораторій на демонтаж торгових точок та визначити прозорі умови роботи. У нас є всі розрішення. Документи на кіоски. Це договори благоустрою, це договори транспортної інфраструктури. Других город не давав. Після двохгодинного пікету до мітингувальників вийшли представники влади. Втім, впродовж гарячої дискусії до єдиного рішення так і не прийшли. Чиновники запевнили, незаконно встановлені кіоски будуть знесені до останнього. Тих же, хто має всі необхідні документи, заспокоюють. Хвилюватися нічого. Інга Лучкіна, Аліна Волкова, Олександр Довгань. Деталі. Тим часом підприємці вже подали позов до суду на міську владу. А ось з приводу демонтажу кіоску на проспекті Карла Маркса, 21, представники спілки працівників бізнесу звернулись до жовтневого райвідділу поліції.